Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Буквально у останні години самміту Європейського Союзу лідерам європейських держав вдалося подолати опір угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана і запровадити новий, шостий пакет санкцій Європейського Союзу проти злочинної Російської Федерації, що її очолює агресор Володимир Путін. Цей шостий пакет є досить важливим з принципової точки зору, тому що запроваджує так звана нафтове ембарго – обмеження на закупівлю Європейським Союзом російської нафти. Віктор Орбан наполягав на тому, що Угорщина не може погодитися з цим ембарго, бо залежить від постачання нафти по трубопроводу «Дружба». Європейські колеги пішли на зустріч угорському прем'єру. Тепер від закупівлі нафти Європейський Союз буде звільнятися поступово. Вже зараз запроваджуються санкції на морську торгівлю нафтою, що фактично знищить флот російських нафтових танкерів. І Росія втратить від цього рішення майже відразу 10 мільярдів доларів доходів, які Володимир Путін використовує на озброєння своєї терористичної армії, а також на корупцію, яка стала сенсом існування російських чиновників. Однак від санкцій поки що звільняються поставки по нафтопроводу «Дружба», як цього і вимагав Віктор Орбан. Питання тільки в тому, що по цьому нафтопроводу нафта поступає зовсім не тільки до Угорщини, але й до інших країн. Польща і Німеччина вже повідомили, що збираються відмовитися від закупівлі російської нафти протягом наступних місяців. Таким чином, путінський режим втратить ще 12 мільярдів доларів. Усього 22 мільярди доларів. Залишаться поставки нафти по південній гілці нафтопроводу «Дружба» для Угорщини, Чехії і Словаччини. Це приблизно 10 мільярдів доларів річних доходів. Теж велика цифра. Однак є досить цікавим той факт, що сам Віктор Орбан, який зробив все можливе, щоб захистити не тільки свої інтереси, але й інтереси кремлівського диктатора Володимира Путіна, не довіряє Путіну. Тому він вимагав від колег по Європейському Союзу ще однієї важливої поступки. Щоб Європейський Союз гарантував йому, що в разі, якщо сам Путін припинить постачання нафти по дружбі, Європейський Союз зміг це компенсувати Угорщині, зміг їй гарантувати, що постачання нафти до цієї країни буде відбуватися, навіть якщо Росія спробує його заблокувати. І європейські лідери пішли і тут на зустріч Віктору Орбану. І, до речі, керівникам інших країн, які отримують нафту за допомогою південної гілки дружби. Тобто Чехії і Словаччини. Ці країни таким чином зможуть отримувати нафту по Адріатичному нафтопроводу. І вже таке рішення свідчить, що довіри до поставок путінської нафти немає ні у кого. Навіть у Орбана немає. А значить, можна сподіватися, що і по південній гілці дружби нафта також згодом перестане поступати. І російській владі доведеться переорієнтовувати постачання своєї нафти на інші ринки. Зокрема, на ринки Азії, де Росія змушена продавати свою нафту із величезним дисконтом і втрачати сотні мільйонів доларів. А тепер, звичайно, дисконт ще збільшиться. А додамо до цього ще логістичні проблеми із постачанням російської нафти на азійський ринок. І погодимося, що у дракона вже почали виривати його зуби. Що російську економіку ставлять у ситуацію, коли вона має невдовзі зруйнуватися. І саме зруйнування російської економіки, саме крах соціальних можливостей російського режиму,
Саме зупинка російської промисловості є ключем до перемоги над злочинним режимом Володимира Путіна. Так, Росія має стати країною, нездатною прогодувати своє населення. Кожен громадянин Російської Федерації, який знаходиться в цій країні і сплачує податки, з яких потім і формується мілітаризація російської держави, має сам відчути на себе результати війни, що її розв'язав Володимир Путін проти України. Має бути достатньо громадян Російської Федерації, які будуть боротися із власними силовими структурами і знищать злочинний режим Володимира Путіна. Дадуть для народів Росії можливість вільного вибору свого розвитку або у складі нинішньої російської держави, або у складі держав, які з'являться на території постросійського політичного простору. Але для цього російська економіка має бути зруйнована, путінський режим знешкоджений, учасники військових злочинів покарані як на території Росії, так і на окупованих Росією територіях колишніх радянських республік. І, звичайно, без нафтового ембарго наблизити момент краху злочинної федерації було досить важко. Але тепер можливості збільшуються. І також все ж таки було продемонстровано, що Європейський Союз, незважаючи на всі проблеми із знаходженням порозуміння з приводу постачання санкцій на ринок, а це зараз найбільш вигідний товар у світовій економіці, санкції проти Російської Федерації, може знаходити компроміс. Ну і те, що окрім цього існує така глибока недовіра до Путіна, це теж досить непоганий сигнал. Адже протягом десятиріч, і не тільки під час путінського панування, але і навіть в радянські часи, у Москві намагалися переконати світ, що Росія є надійним постачальником енергоносіїв на західний ринок. Що можуть бути будь-які погані політичні стосунки, будь-які ексцеси, але російська нафта, але російський газ будуть надходити на ринки західних країн без будь-яких проблем. Володимир Путін разом із своєю бандою перетворив газ і нафту на справжню політичну зброю. Можна сказати, що нафта і газ стали ще одними союзниками цих злочинців поруч із російською армією і російським флотом, які завжди були знаряддям ганьби і терору проти цивілізованого світу і народів самої спочатку Російської імперії, а згодом і Російської Федерації. І тепер всі прекрасно усвідомлюють, що потрібно відмовлятися від російських енергоносіїв. Росії буде дуже важко відновити цю довіру, навіть в ситуації, коли зруйнується путінський режим. Я вже не кажу про економічні проблеми, про закриття свердловин, зменшення робочої сили тощо. І це та платня, яку населення Російської Федерації буде платити за злочинні війни, розв'язані Путіним і його бандою проти України та інших колишніх радянських республік. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти, користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!